Самарканді поховали людину, яка керувала Узбекистаном всі роки незалежності. Попрощатися з президентом Ісламом Карімовим приїхали лідери сусідніх держав і десятки посадовців з далеких країн. В Узбекистані оголосили триденну жалобу. З року пам'яті Карімова завтра розпочнеться навчальний рік у місцевих школярів, а уряд закликає громадян вносити пропозиції, як увічнити пам'ять поки що єдиного узбецького президента. Десятки тисяч жителів Ташкента вишукувались зранку вздовж траси, щоб віддати шану своєму президенту. Цією дорогою жалобний кортеж із тілом Іслама Карімова рушив до аеропорту, звідки труну спецрейсом відправили до Самарканда. У цьому місті народився узбецький лідер. Церемонію прощання провели на площі Регістан, неподалік стародавньої мусульманської школи медресе Тіллякарі. Муфтій Усманхон Алімов прочитав джаназ намаз, тобто заупокійну молитву. Згідно з ісламськими звичаями, присутні були тільки чоловіки. Потім загорнуте в саван тіло президента віддали землі в меморіальному комплексі Шахізінда. Останні 20 років там не ховали нікого, але для Карімова зробили виняток. На цьому кладовищі також поховано його батьків. До Самарканда приїхали делегації 17 держав та міжнародних організацій. Прибули президенти Афганістану, Таджикистану, Туркменістану, прем'єр-міністри Росії, Білорусі, Грузії, Казахстану і Киргизстану, віце-прем'єри Китаю та Південної Кореї. Україну представляв віце-прем'єр Степан Кубів. Комісію з організації поховання очолює прем'єр-міністр Узбекистану Шавкат Мірзіяєв. Саме він, вважають експерти центру Карнегі, має найбільші шанси стати наступним президентом. Мірзіяєву 59 років. Свою кар'єру починав у комсомолі. Пізніше став депутатом уже незалежної держави. Вважають, що з сім'єю Карімова його поєднують близькі стосунки. Найімовірніше, він провадитиме далі політику колишнього президента. Вибори за Конституцією мають відбутися за 3 місяці, а доти повноваження глави держави перебирає керівник парламенту Нігматулла Юлдашев. Марія Прус, новини на Першому.